130 з 2 сотень товарів релокованої компанії з Києва до Ужгорода, що виробляє косметику, вже зареєстровано у програмі «Національний кешбек». Реєстрація дуже проста, тобто потрібно було зайти просто в портал «Дія», зареєструвати нашу компанію та подати нашу продукцію. І вже буквально через пару днів ми були учасниками програми. У нас є маркування наше, яке підходить під вимоги, сертифікація нашої продукції. Це більший попит на нашу продукцію, на українські бренди. Тобто зараз українські бренди і так можуть складати конкуренцію імпортним, але це додаткова перевага, чому людина може звертати увагу саме на український продукт. Вона її купляє з полички і отримає 10% кешбеку. Це дуже класно. Для нас це збільшення попиту, збільшення продажів і більше можливості розвиватися. Дуже класна ініціатива. Ми б хотіли, щоб таких було більше, тому що це підтримка бізнесу. Бізнесу зараз, як і багатьом, дуже важко, але це розвиток нашої економіки в Україні. Досвід участі підприємства у програмі «Національний кешбек» вивчали представники обласної влади. З робочим візитом компанії відвідав очільник Закарпатської ОВА Мирослав Білецький з делегацією. Дуже гарний приклад, як все-таки треба не покладати руки, а відновлювати підприємство. Тут було нежитлове приміщення, було в дуже поганому стані. Підприємець відремонтував, бачимо хороші умови. І ми бачимо, як зараз можна все-таки працювати, не дивлячись на складні умови. Це підприємство сплачує податки, тут працює близько 30 осіб, і це підприємство виробляє українську продукцію. В межах програми президента, зроблено в Україні, а саме йдеться мова про кешбек, вони участвують в цій програмі. Закликаю всіх користуватися цією програмою, підтримувати українське, купляти українське. Ідея підтримки вітчизняних виробників та продукції має історичне коріння. Очільник департаменту комунікації Роман Молдавчук каже, згадаємо, у ковідні часи держава виділяла 1000 гривень. На початку 20-го століття діяла програма створення кооперативів під гаслом «Свій до свого по своє», що давало змогу протистояти експансії іноземного капіталу. Так і зараз, у важкі часи для України, вкрай потрібна підтримка економіки. Бачиш товар, котрий промаркований відповідним маркетом, зроблено в Україні, або де є на ціннику написано, що зроблено в Україні. Перед тим відкриваєш у будь-якому застосунку банківському відповідну картку, прив'язуєш її до Дії. Це дуже просто зробити. Картка активується, продукт 30-го числа наступного місяця нараховується відповідний кешбек, котрий ти можеш витратити. Ну, я в даному випадку хочу витратити на книги. Економіка розвивається, український виробник отримує додатковий стимул, тому що продається українська продукція. Ну а ми, як споживачі, маємо до 3000 гривень додаткових коштів, котрі можемо використати на свої потреби. 16 виробників та 4 торговельні мережі Закарпаття долучилися до участі у програмі «Національний кешбек». Процес набирає обертів. Виробники продукції, які мають зробити наступні дії для того, щоб стати учасником цієї програми. Та продукція, яка ними виробляється, обов'язково проходить реєстрацію через Дію шляхом занесення всіх штрих-кодів товарів, які стають в подальшому учасниками цієї програми. Другий етап – це вже торгівельні мережі, які безпосередньо реалізовують цю продукцію. Вони теж проходять реєстрацію як учасник цієї програми через Дію, використовуючи свій власний електронний цифровий підпис, заносячи всі свої дані. Є умова реєстрація всіх касових апаратів, через які здійснюється реалізація тих продуктів, які зареєстровані в національній програмі. Виключно ті суб'єкти господарювання, які перебувають на загальній системі оподаткування. Суб'єкти господарювання, які використовують спрощену систему оподаткування або єдиний податок, не можуть бути учасниками цієї програми. Кожен споживач українських товарів вносить абсолютно власний свій вклад в те, що цей продукт придбавається, розвивається економіка країни. Купуйте українське, отримуйте кешбек, підтримуйте наших виробників та економіку України.